Олександр Мачула, уродженець Січеславщини, житель Миколаєва з 1993 року, пенсіонер, суддя у відставці, неодружений, три сини, мрія, щасливе сьогодення України. А ще Олександр письменник та поет. Активно пише з осені 2015 року, за цей час видав 6 поетичних збірок: «Осінній дебют», «Мачулівські усмішки», «Срібні струни душі», «Пісня Соколина», «Чарівна веселка», тут поезія для дітей і «Полезу бритви». Саме в цей час вже до нас приєдналися не тільки наші глядачі, а ще й наші слухачі на Українському радіо «Миколаїв» на хвилі 92 FM, а у Первомайську на 105.9. Так, ми кажемо вам доброго ранку, шановні слухачі. Також сьогодні разом з нами у студії Олександр Сичов, заслужений артист, автор, виконавець. Доброго ранку. Доброго ранку. А також, якщо хто не почув, то з нами ще й поет-письменник Олександр Мачула. Ми вас вітаємо цього ранку. Ми дуже вам дякуємо за те, що ви вирішили розділити цей пам'ятний день разом з нами, разом з усіма миколаївцями. І недаремно ми казали, що Майдан, він когось змотивував змінитися всередині, а когось змотивував написати щось нове. Це саме про вас. Ми правильно це розуміємо? Згадайте, будь ласка, ті часи, що 5 років тому назад, як ви сприймали Майдан, що це було для вас? Для нас це була революція. Справжня? Справжня. Революція гідності, на яку були покладені великі сподівання. І ми прагнули того, щоб нарешті те, за що ми боролися, втілили в життя. А знаєте, як кажуть? Кажуть, що цей Майдан відрізнявся від помаранчевого тим, що революція пройшла не тільки ззовні, вона пройшла і всередині. Чи погоджуєтесь ви з цим твердженням? Безумовно. Я ні. Чому? Дуже багато проблем в державі досі. Ну, ми знаємо, що однією з причин, чому люди вийшли на Майдан, це не тільки тому, що Янукович відмовився підписати асоціацію з Європейським Союзом. Ще однією, не більш вагомою причиною була це корупція. Яку ось, не подолали досі. На вашу думку, не все подолали. Ж таки не вийшло подолати, так? Так. Хоча б на якийсь відсоток. Чи взагалі ви вважаєте, що це були даремні жертви? Да, багато прикладів. Не будемо в день вшанування пригадувати в Миколаєві, які суди у нас і все. Ну, але все ж таки це важливо, тому я думаю, дуже якісь важливо. Моменти треба пам'ятати і... Світланочко, можна я розкажу теж розкажіть своє відношення як митця? Взагалі митці, так само, це люди справи культури, освіти і художництва. Є таке поняття, що митець може не лізти на барикади і не мітингувати, але своєю громадською думкою на книзі, як у Олександра Мачули, в музиці, як у композиторів Миколаївщини, і у художників, таких як Антонюк, котрого при житті гнали ще, так ми знаємо, з історичної довідки. Він своїми культурними справами, культурною спадщиною, він доказує свою громадську думку. Таке моє. Можливо, я не зрозумів запитання, але, скажімо так, після Революції Гідності країна, як би там не було, стала іншою. Я згоден з Олександром Сичовим, що не всі ті сподівання, які, на які ми покладали надії, справді. Добре, скажіть, будь ласка, на які сподівання покладалися саме ви? От ви пам'ятаєте цей день 5 років тому? Окрім так, того, що дійсно все відбувалося, що відбувалося всередині, від вас, чого ви очікували? Досить, скажімо так, середнього рівня достатку, скажімо так. Я в той час вже був у відставці, але, скажімо так, та довічне утримання, яке я отримую від держави, яке я заробив своєю головою, своїм здоров'ям, воно дає мені можливість існувати на досить пристойному рівні. Я говорю за переважні маси населення, пенсіонерів, які отримують пенсію, пропрацювавши 35-40 років, маючи стажу, отримують пенсію, яка не дає можливість навіть, як то кажуть, забезпечити мінімальний рівень прожитковий мінімум. А зараз подивіться з цими комунальними платежами. Пенсія, одна пенсія базова, мінімальна, не погашає навіть
витрати на той же газ. А там ще крім газу є і електрика, а ми не говоримо вже за те, що і їсти потрібно. За що стояли українці на Майдані? І так далі, і тому подібне. Тобто, я матеріальний... так розумію, що це одне за те, що стояли тоді, на вашу думку, безумовно. На Майдані. Одне з тих, там багато було. Єдне європейське життя. Європейське тут не в тому плані, що наближене до Європи, так, я маю на увазі європейське у тому сенсі, що гідне. Так має жити людина, так має бути. У достатку. І за це боролись люди. Мінімальні якісь норми повинні виконуватись. Жити, а не виживати, як це робить приблизно 60-70% населення України на сьогоднішній. Добре, мені здається, ця тема більш глобальна і тут потребує вона набагато більше часу, ніж у нас, на жаль, є. Ми знаємо, що у період Революції Гідності ви, я маю на увазі в творчому сенсі цього слова, не сиділи склавши руки, так? І вирішили свою думку донести до наших містян. Правильно? Так. Так. Ви продовжували козакувати, вільні козаки створені ще при президентові Кучмі був, тоді управлінням культури завідував Лоскутніков Віталій Тимофійович. І створений колектив «Вільні козаки» був дійсно під час незалежності проголошення, в 91-му році. Постріг козаки був у нас справжній. Це патріотизм, це почуття гідності, як у пісні Олександра Мачули «За честь, за гідність, за свободу і життя» у нас власна пісня. І хочу, Денисе, сказати, що ми продовжуємо боротися. Не складайте руки. Тому що діти наші зростають. Ми продовжуємо вже їм давати освіту, так? Чи ні? Продовжуємо. Допомагати продовжуємо? Допомагати продовжуємо. Так і один одному ми допомагаємо в любові один одного, в увазі один до одного і боремося за гідність і права громадян України. Але ми по-своєму боремося. От як є вірші, поезія Олександра Мачули. Якщо є, да. Можливість, нехай Олександр. Безумовно. Я хотів сказати, що я ще активно не писав в 2014 році. Мій перший твір на цю тему захиснику нашої вітчизни Сергію Нігояну, перший жертві, з'явився тільки 22.02.16 року в річницю, в чергову річницю. Чи можемо ми почути декілька рядочків? Є у нас така нагода зараз? Так, так. Під зимнім небом сіросинім, вони ж уже свого народу, якому став навіки сином, віддав життя ти за свободу, за мрію чисту і святую, що в юнім серці розцвіла, за правду щиру, молодою, що з маличку в душі жила. Ти гідний син Кавказьких гір і золотих ланів в країну, ступив сміливо в чорний вир і в небо журавлем полинув. Почав ти лік небесній сотні, бо не ховався за других, читав вірші в ті дні скорботні і ніколи не кидав своїх. Герої дійсно не вмирають, вони лиш жить перестають і в синє небо відлітають. Невже це їх єдиний путь? Сергій Нігоян, перша жертва, так, на жаль, тоді ще ніхто не знав, що їх буде ціла сотня. А ви особисто були на Майдані? Я не був на Майдані, я вам вже казав, що справжній митець, він не лізе на барикади. Це моя така думка. Він створює такі шедеври і в думки людей на майбутнє робить таку закладку. І але це знаєте, правильніше. Що багато людей, навіть творчих, вони спеціально їхали, щоб не тільки підтримати, але й стояти бік. Вони вже кинули займатися творчістю, я вам скажу, тому що їх не видно, де вони зараз. Ми вже і казали, боротьба у кожного була своя. Хтось підтримував... Вони політикою займаються, це неправда. Можна я пару слів скажу? Так. Саше, перед тобою людина, яка була на Майдані, яка займається творчістю і стала займатися активно творчістю саме після Майдану, буквально, ну, скажімо, і року не пройшло. Я був і на Львівському Майдані, і був на Київському Майдані. На щастя, я був в січні 14-го року, коли ще не було цих подій активних, скажімо так, я не приймав участі безпосередньої в Майдані, я просто заїжджав, бо я був в Києві тиждень, і я ходив на Майдан, просто підтримав духовно і організаційно. Ну, ти ж дорослі ж діти, може, я, до цього. У мене троє неповнолітніх дітей. Мені 8 років. Це багато було такого, було, що я...
Але молилися. Я хотів сказати дещо, скажімо так, от 2014 року, на мій погляд, у нас почалася війна, неоголошена війна, яка триває по сьогоднішній день. І саме Майдан, як то кажуть, не поклав він війну, став приводом для цієї війни, для того, щоб неоголошену війну нам оголосили фактично, і вона триває сьогодні і як в зоні, так і всередини. Якщо можна, я хотів би прочитати вірш, який я написав пізніше. Давайте наостанок той вірш, який би ви хотіли, щоб його почули миколаївці, наша аудиторія. Скажімо так. Бо у нас, на жаль, залишається не дуже багато часу. Зрозумів. Мабуть, це саме той вірш, який я хотів би, щоб донести до миколаївців і до всієї України. Якщо хтось буде. Він називається «Герої неоголошеної війни». Вони в боях ідуть удалечі за волю, за свободу, не за славу. Бо в цім житті не видалось спочить і долю обминуть свою лукаву. Вони з боями йдуть у небуття, бо серце їм стискає наша дійсність. Кладуть за неньку молоді життя, а ситих нас дивує їхня стійкість. Вони тарують у майбутнє шлях всієї української держави, наградами шматованих полях, лишаючи одні шматочки слави. Хай стане пухом рідна їм земля, усім їм, хто пішов у синє небо. Хай українські ниви і поля вітають всіх живих стіною стебел. Хай наша пам'ять збереже в віках їх стійкість, мужність, віру, безкорисність. Вже треба пересилювати страх і міняти цю стару нікчемну дійсність. Чудові слова. Мені хочеться, щоб дійсно все таки було. І щоб дійсність у нас була не така, як зараз. Щоб у нас трішки були інші реалії, за які ми, власне, і боремося. І за волю, і за правду, як ми вже сьогодні сказали з вами не раз. Тому що ніяка нагорода цього не заслуговує.